Маленьке віконце на третьому поверсі. Саме звідси випав 12-річний Володя. Трагедія сталася під ранок. За словами вихованців закладу, хлопець пішов у вбиральню. Але як виліз у вікно, ніхто й близько не бачив. Так виглядає зсередини, це туалетна кімната, з якої дитина випала. Реально туди залізти 12-річному хлопчику? Дуже складно сказати. Висота велика, дитина маленька. Згідно особової справи, дитина росту 1,25 м, а вікно значно вище. Це падіння для Володі ледь не стало фатальним. Дитина зараз в реанімації. Його стан досі надважкий. Жодної надії на швидке одужання медики не дають. То було пошкоджено, в першу чергу, головний мозок. Пошкодження було правої легені, забій правої легені, забій внутрішніх органів. І множинні забійні рани на кінцівках. До Снятинського інтернату Володю перевели торік. До того він виховувався в інших спеціалізованих закладах. Батьки від дитини відмовились одразу після народження. Важка форма у нього була мікроцефалія і важка розмова відсталість. Він практично погано орієнтувався у просторі, частково себе обслуговував, тобто потрібна була стороння допомога. Ну і він не розмовляв. У своїх висновках правоохоронці поки не багатослівні. Обставини трагедії ще з'ясовують. Дитина захотіла справити природні потреби, пішла в туалет і, можливо, похотіла подивитися вікно. Це є саме основна версія, яка перевіряється. На місці події слідів боротьби чи обстановка не була порушена. Просто казати про те, що було якісь інші фактори, немає. Дитина, кажуть слідчі, через розумові та фізичні особливості мала бути під постійним наглядом чергової санітарки. Але жінка вийшла до службового приміщення. Діти начебто спали. У нас нема такої процедури без нагляду, безпосередньо санітарка йшла з дитиною в туалет і сиділа біля нього. Такого немає. Насправді там відбувається цілодобове чергування. Відлучатись вихователька не мала. За фактом службового недбальства проти жінки почали кримінальне провадження. Департамент соціальної політики також проводить службове розслідування. Директор закладу отримав догану, а чергову санітарку Зоряну Галицьку звільнили. Утім, колеги за жінку стоять горою. Вона дуже хороший працівник. Хороший працівник, довго працює, відповідальна, старанно відноситься до своїх обов'язків. Де зараз звільнена санітарка, невідомо. Зустрітися з журналістами вона не захотіла, а від будь-яких коментарів відмовилась. Я не можу говорити взагалі ні на яку тему. Просто увійдіть у людське положення моє. Професія, дитину цю любила і люблю. Падіння 12-річного Володі для Снятинського інтернату не перший нещасний випадок. Торік тут заживо згорів 20-річний вихованець. Історія Юрія Демчука шокувала всю Україну. А сам заклад відтоді прозвали інтернатом смерті. Юрій Демчук живцем згорів у Снятинському інтернаті. Коли батьки забирали його ховати, то ледь упізнали свого сина. Так був опечений. Руки так, шкіра просто відходила така. Справу щодо загибелі Юрія уже передали до суду. За попередніми даними, на його одязі були паливно-мастильні матеріали, що спровокувало легку займистість і фактично людина відразу згоріла. Кримінальне провадження щодо службового недбальства ще не завершено. Якщо вину санітарки доведуть, їй світить до 5 років в'язниці.